Ткаленко Лілія Сергіївна. Працюю сімейною медичною медсестрою в амбулаторії Селаренгач. Працює в нас четверо чоловік. Сімейний лікар Пономарів Валерійович, медсестра Верховна Ліна Несторівна, санітарка Оропек Людмила Володимирівна. І ви, так? Да, і я. А скільки кабінетів? Кабінетів в нас є четверо. Люди нас відвідують. А скільки ви в день людей приймаєте? Десь приблизно 20-30 кількість. А чи збільшилась кількість хворих у зв'язку з... Да, в зв'язку з грипом кількість хворих збільшується, так. Да. Але зараз вже йде на спад.